Буквально, с чего бы начали разговор? Ну, я имею в виду, вот предметно. С каких слов? Вот если бы пришлось. Ще раз говорю, треба до цієї розмови дуже серйозно готуватися, але перші слова, ну я ще раз, можливо, мене якось запитували на інтерв'ю. Це треба дуже старатися, щоб із двох народів, які щиро відносились до російського народу, з грузинського народу, з українського народу, зробити не тільки своїх опонентів, а на покоління зробити ці народи, які будуть сприймати російський народ як загрозу для існування цих держав. Ви знаєте, у Росії дуже багато проблем. У неї в 14-му році, в березні, я давав Ле Фігаро інтерв'ю. Якраз події були в Криму, де я сказав, слухайте, 140 мільйонів, над ними навісає 2 мільярда країна. Частина за Уралом, одна людина на квадратний кілометр. Збройних сил майже все переміщено на Захід. Народ, який теоретично міг би навіть підставити плече, зробили з нього ворога цією агресією. І демократія в Україні, успіх демократії, він дійсно загрожує авторитарно-клановій системі, яка існує там. Але це хай народ Росії вибирає свій шлях. Але демократія – це єдиний шлях для збереження на довгу перспективу територіальної цілісності. Без реформ ця система не втримається. Українська демократія не є ворогом для російського народу. Але це вже питання російського народу. Чому воно дозволяє, і це його вибір.